Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Труднощі вибору. Квас чи квасовий напій? У літню спеку втомлених сонцем пішоходів не одне десятиліття поспіль рятували зупинки біля жовтих діжок. Кілька склянок холодного смачного квасу освіжали та допомагали прямувати далі. Нині такі бочки – раритет. Проте святе місце порожнім не буває. З'явилися їхні наступники – кеги, у кілька разів менші сріблясті діжки з нержавійки. Не втрачають своєї популярності і пластикові пляшки з квасом. Але чи є від такого напою користь? Ми вирішили поцікавитись думкою подолян. Чи можна зараз у магазині купити справжній квас? Думаю, що ні. Зараз натурального немає нічого. Ні, тільки домашній. А ви його купуєте в магазині? Ніколи в житті, але інколи роблю. Так, да. Можна, але не хороший. Штучне, не штучне, зараз все штучне, повітря штучне, все штучне. Треба жити далі, стремитися цьому. В пляшках, думаю, ні. Ну, хто його знає, я ж не. Наскільки мені відомо, що зараз квас додає добавки такі, що після того, як випив, то хочеться ще, ще, ще. І тому я стараюся його не пити. Потому что, ну, я даже на себе как-то был испытал в прошлом году, выпил, и тут же через 5 минут такое желание еще хочу. То есть это для того, чтобы людей заставить, ну, типа как своего рода наркомания, понимаете. Ну, а если недобросовестные продавцы, то, конечно, могут брать мох и болото, как говорят попросту. И все мы на это покупаемся, потому что мы не знаем истину его происхождения. Основна відмінність між квасом натурального брудіння і квасним напоєм у технології виробництва. Якщо справжній квас – це натуральний продукт, який виробляється із житнього та ячмінного солоду шляхом природнього зброжування квасного сусла, то технологія виробництва квасного напою більше схожа на лимонадну. І нічого спільного із квасом він не має. Згідно державного стандарту, квас – це безалкогольний напій, виготовлений із зернової сировини шляхом зброжування культурами мікроорганізмів. Не слід плутати квас із так званими напоями лимонадної технології. Тобто недобросовісні виробники, буває, що під квасом називають звичайну газовану воду. Маркування – головна підказка споживачам. Якщо уважно прочитати все, що написано на етикетці, неважко самому визначити, квас перед вами чи його штучний аналог. Насамперед йдеться про повну назву напою, яка, на жаль, вказується дрібними літерами, зазвичай у найнепомітнішому місці. Якщо квас отриманий шляхом брудіння, то й назва відповідна – напій брудіння. Якщо смакові переваги напою – справа рук харчових добавок, це напій на ароматизаторах. На етикетці може бути маленькими літерами зазначено, великими літерами квас, і маленькими літерами в уголочку зазначено зі смаком, з ароматом і так далі. До складу такого продукту зазвичай входить цукровий сироп або замінники цукру, ароматизатори і барвники, які придають йому смак квасу. Друга, не менш важлива підказка – це склад. До складу справжнього квасу мають входити зернова сировина, дріжджі або дріжджі разом із молочнокислими бактеріями. Без них натуральний напій отримати неможливо. Справжній квас, як я сказала, виготовляється тільки шляхом зброжування зернової сировини. Тому, якщо ви будете звертати увагу на етикетку, обов'язково в складі справжнього квасу має бути зазначена зернова сировина. Це або сусло, або пшеничний солод, або ячмінний солод і культури мікроорганізмів. Зазвичай ці дріжджі можуть бути інші. І звертайте увагу, виробники квасу вказують на етикетки, що це напій брудіння. Цей продукт має досить таки обмежений термін придатності, не пастеризований від 2 діб, а пастеризований там до 2 місяців. Тому звертайте увагу на дату виготовлення, щоб не купувати протермінований продукт. У пластикових пляшках можна купити справжній квас? Справжній квас, але він буде пастеризований, тобто там частина мікроорганізмів буде вже інгібовано. А якщо не пастеризований, він продається або в кегах, в бочках. Це не пастеризований напій.
Дієтолог Альона Брянцева впевнена, справжній квас не може бути бутильованим. Квас фактически известен славянам, где-то первые были записи о квасе где-то с 11 века. Это был очень долгий процесс приготовления, это было очень долгое сбраживание, приготовление солода, потом туда добавлялись всевозможные овощи, фрукты, травы. В зависимости от этого они имели своеобразную лечебную направленность. И квас, в принципе, был продуктом живым. Потом где-то в конце 19 века изменилась технология приготовления, начали применять уже не солод, а начали в изготовлении использовать хлеб, значит, муку, хлеб, скажем, черствый, сухари начали делать. Потом приспособились еще делать так называемые квасные концентраты и приготовились вместо солода использовать мальтозу. И вот процесс, который в квасе, я объясню, почему я так долго рассказываю, в квасе, который занимал несколько суток, где-то фактически 5-6, а то и 7 дней, чтобы был, получился нормальный живой квас, сейчас в настоящее время очень изменен. В последнее время сырье стали, из которого готовят квас, берут очень дешевое. Плюс процесс сбраживания, в чем и был весь смысл кваса, начали заменять на газированную воду и на процессы, без процесса брожения, и начали заменять, специально добавлять консерваторы. Консерваторы, они стабилизируют микроорганизмы и не дают им дальше сбраживаться. И чем отличается на сегодня, и в принципе из названия квас, из живого напитка, его превратили в мертвый. Какой был живой квас? Живой квас, который проходил все стадии изготовления, даже если в производственных, но он хотя бы старался придерживаться технологий, и который продавался, готовился в домашних условиях и в пивных, и в бочках раньше разливался, это был живой квас. Квас, который продается на сегодняшний день в пластмассовых бутылках, это квас мертвый. То есть воистину он перестал быть истинным хорошим продуктом. Продукт, который продается в пластиковых бутылках, он мало того, что он еще вступает в реакцию. Во-первых, они не выдерживают саму технологию приготовления. Это первый момент, почему он мертвый называется. А второй, что он вступает в реакцию с пластиковой бутылкой. Ну, пластиковые бутылки, я думаю, что уже ленивый не говорит о том, что это одноразовая посуда. Ну, на сегодняшний день мы не совсем уверены в том, что это все используется так, как положено. Справжній ж квас покращує обмін речовин, діяльність серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту. Він також чудово вогмовує спрагу, бадьорить, освіжає та підвищує тонус організму. Він схож по своїм качествам на продукти кисломолочные. Вот он, вот эти все процессы, спиртовое сбраживание, молочное сбраживание, там тоже имеет, значит, потому что и сыворотку применяли, имеет смысл. Так вот, они были всегда хороши для микрофлоры нашего кишечника. Вот все продукты. А там в процессе сбраживания происходило образование некоторых витаминов, потому что из продуктов готовились рожь, там пшеница и так далее. Образование некоторых аминокислот, органические кислоты. То есть вот эта молочная кислота, они все имеют благотворное влияние на кишечную микрофлору. Он улучшает обмен веществ, он стимулирует иммунитет через, опосредованно через действие кишечника. Он прекрасен, скажем, при таких заболеваниях, как запор. Конечно, если идут, скажем, так как он продукт кисленький, надо быть осторожным, скажем, людям применять с заболеваниями желудочно-кишечного тракта, которые на данный момент имеют обострение. То есть имеется в виду, гастриты, язвенная болезнь, там панкреатиты, какие-то колиты, энтериты и так далее и тому подобное. В этот момент их не применять. А во все остальные случаи квас использовался и как в первые блюда, то есть это был концентрат витаминов, потому что там еще и витамины группы В, витамины ПП, то есть витамины группы В, они влияют практически на всю, от нервной системы до ЖКТ, и сердечно-сосудистая, эндокрина, то есть все влияет. То есть это квас был настоящий, живой, еще раз говорю, который раньше готовился и по правильному технологии, а не современный в пластиковых бутылках. Он действительно был полезен, и он был истинный такой поливитамин, я бы сказала, микроэлементный такой концентрат полезных веществ. Продаж квасу на розлив має бути з дотриманням певних правил. Торгова точка може бути на прибудованому літньому майданчику біля кафе, і кожен споживач має право на доступ до туалету. Хоча деколи забороняють людям заходити в туалет, якщо це на літньому майданчику. Також обов'язково у даного продавця повинні бути документи, які засвідчують якість та безпеку даного напою, тобто даного квасу. І хочу сказати, що реалізація такого квасу, вона повинна бути в умовах його охолодження.
якщо повинно бути обов'язково накрито або тентом, або якимось парасолькою, повинно бути обов'язково медична книжка. І про те, що дійсно та людина, яка придбає, яка торгує даним товаром, вона повинна прийти медичний огляд в обов'язковому порядку. Ще хочу сказати, що обов'язково місце воно повинно бути обладнане і обов'язково бути вивіска, хто є власником даного, як кажуть, даної торгової точки. Обов'язково, якщо ця реалізація проводиться з кегів, людина має право звернути увагу на термін придатності, на то, хто виробник даного квасу. Ну і ця інформація теж може бути на доступному місці для споживача. Реалізація квасу повинна бути, такий квас реалізовуватися повинен бути охолодженим. І температура даного квасу не повинна бути меншою, чим плюс 12 градусів, більшою. А меншою може бути, але не вищою. Тому що тоді це вже вважається, що це вже неправильно, це вже порушення, як кажуть, нормативних документів. Біля продавця обов'язковому порядку повинен бути для сміття якась ємкість, і там має бути одноразовий пакет, який потім забирається, і постійно повинні забирати. Якщо деколи ми бачимо при продажу багато стаканчиків розкидано, це не продавець має за цим теж слідкувати, або якщо є офіціант, якщо це літній майданчик, кафе. Це теж обов'язково в порядку повинно бути. До речі, як зазначає Тетяна Левкун, продаж квасу з великих металевих жовтих діжок зараз не дозволений. В бочках, наскільки я знаю, зараз не дозволено реалізовувати, тільки в кегах і при спеціальних умовах, щоб було зразу охолодження цих кегів. А в бочках такого не можна вже, як раніше. За виглядом бульбашок можна визначити, квас натуральний чи штучний? Якщо ви бачите, наприклад, стряхнути, якщо це пляшка або така пет-пляшка, чи це стакан, коли ви бачите дуже багато таких бульбашок, то в такому дійсно натуральному напою, безалкогольному напою, то вони повинні бути, бульбашки, такі набагато менші. І вони повинні так довго грати, як кажуть, квас, так само, як похоже, як пиво, підходить. А в загазованому такому сильному напої, де багато хімії, там є не натуральних барників, то такі пузирки, вони дуже швидко, і вони швидко щезають. Яким має бути співвідношення піни і квасу? Якщо на ціннику зазначено чи 0,3, чи 0,5, ви маєте право витребувати у продавця ємірний стакан і перелити туди квас. І ви побачите, за скільки ви будете платити. А пінка може бути вища, вона може потім осідати. Але саму ємкість квасу не повинна бути менша, як зазначено на ціннику. Якщо вже це менше, значить це недолив, це є обрахунок. Це вже можна притягати до адміністративної відповідальності продавців за те, що недолили квасу. І це стаття 155, частина перша. Від 1 до 10 неоподаткованих мінімумів громадян. А на сьогодні все. І пам'ятайте, книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.